У Чернівцях затримали наркодилера, який реалізовував марихуану через інтернет. З майбутніми клієнтами домовлявся скайпом. Так мав не один десяток клієнтів. Місцеві правоохоронці затримали зловмисника під час чергового збуту марихуани на одній з вулиць Чернівців. Ми провели 2 оперативні закупки і під час збуту великої партії, а саме 2 кілограми 300 грам марихуани, даного громадянина було затримано. Під час затримання у чоловіка також знайшли пістолет та патрони системи «Флобер». Наразі зловмисник знаходиться у чернівецькому СІЗО, йому визначається міра запобіжного заходу.